така стартова п'ятірка у Запоріжжя зараз на майданчику, що протистояти дуже-дуже важко. Джош Форчун, Аурімас Мая у щиті і додав. Хоча остаточно дати матчів ще один для цього Запоріжця, розуміючи, наскільки виснажливим буде. Міхеєв побачив вривання Маяускаса, і Маяускас без зима проти нього. Маяускас на Грицака, Грицак опинився на периметрі. Аж таки не влучно. Кефі. Скидка на адже отримають відпочинок. А Маяускас працює. Маяускас. Більше ігрового часу отримали. Так, що у нас? Маяускас, вже він буде проти. Опція 21 на вороного. У нас у Запоріжжя Майк Кефі середній дистанції виконує, а заробляє в матчі Тернопіль плюс 10 перемістів. Васик поторкує, то 4 фоли, швидка атака від Запоріжжя. Кефі! Ще в першій, і ще в третій чверті Запоріжжя. Однозначно буде більше 100. Кефі! Разом із сиреною від Майка Кефі. Слова на адресу Кефі Валерій Плеханов у підсумковому коментарі. Дійсно топ. Міхеєв на Кефі, Кефі на Сізова. Сізов на Паускаса. Сізов трьох від Олега. Дальній від Морозова. Він на дивному місці. Спустя до бордирів Морозов. Чого додає особливого інтересу у друге протистояння. Морозов повинен набрати легкі два бні. Скидку, не найкращий пас, завершилась там і час на атаку. І Запорізький м'яч відібрали, і Морозов. Тихонов одразу на чужу половину, Міхеєв. Але за сміливість однозначно плюс. Міхеєв, кетч енд шут, і теж Максима Михайлова вважає, не буде. Кефі, швидка атака у Запоріжжя на Грицака, на Запорізькі. Не забуваємо Микита. Грицак. Потрібно вірити в себе. І тренерський штаб не зіграє сьогодні яків титов. Грицак, його легкий прохід опонентом. Представника Суперліги. Грицак! Це для хайлайтів згодиться. Ярель Чаров та Олексій Тимошчук. Останні двоє, до речі, із Запоріжжя. Форчун, триочковий кидок від Джоша Форчуна, і примісненько в груди Грицаку. Грицак навіть був не готовий приймати, але Форчун. Запорізький Форчун чергове забрав м'яч, чергове володіння. Це таким чином Іосов вже не відчуває тієї впевненості на периметрі. Друга ситуація, коли він йде у прохід, то наказує віру молодим гравцям Запоріжжя. Чергові два бали отримує команда Валерія Плеханова. Кефі обіграв 16-річного скудельника, віддав на Тихонова. Тихонов, якщо не буде так званого фіналу восьми, Павлини Ендва. Скудельник не перехопив, але Іван Кеєв міцно не зафіксував. Форчун на Тихонова, той 3-секундній зоні розбора. Тихонов поділився з Мальчевським. Можливо, хотіли зіграти слем данк на двох, можливо, зараз. І тепер просто віддав на Мальчевська, а Мальчевський б'є згори. На периметрі Мальчевська одразу виконує після отримання, і це 3 з пол. Матч Мальчевський, це двоочковий кидок. Помиляється насправді. Такове перехоплення від Запоріжжя, Джош Форчун, є в нього дві адреси, Мальчевський, вдруге поспіль. Ще й з контактом.